Засідання комісії з питань містобудування у Полтавській міській раді розпочинають із транспортних питань. Розглядають проєкт рішення одного з депутатів щодо встановлення тарифів на перевезення громадян. Фахівці обґрунтовують грудневе підвищення вартості проїзду у громадському транспорті Полтави. І на сьогоднішній день вартість паливно-мастильних матеріалів піднялася на 40%. Газу також. Вартість електроенергії піднялася у 3 рази. І вартість мінімальної заробітної плати, всі ми знаємо, також піднялася в 3 рази. Порівнянні з тим тарифом, які були заложені у ці складові у 2015 році. До того ж, здорожчали запасні частини до транспортних засобів. Тож, відповідно до індексу цін по всій Україні, кажуть фахівці, тариф в автобусах має бути 5 гривень 40 копійок. Серед інших питань порядку денного засідання – розміщення паркувальних майданчиків у мікрорайонах Сади та Левада. Ці майданчики будуть організовані комунальним підприємством «Полтава-сервіс» Полтавської міської ради, матимуть охорону і забезпечать мешканців надійне зберігання їхніх транспортних засобів. По вулиці Героїв Сталінграду з використанням існуючого заасфальтованого майданчику та на мікрорайоні Левада поруч з заправкою БРСМ, поруч із існуючою автостоянкою «Полтава-сервіс». Підготували депутати і проєкт рішення щодо освітлення пішохідних переходів у місті в нічний час. В нічний час спеціалізований буде освітлення спеціалізованої панорами, яка буде во всіх спектрах світла, що людину буде ще видно, вона не зайшла на переход, а її буде вже навіть видно для водіїв з відстані 50-100 метрів. Це не такий великий тягар фінансовий, це буде освітлено, я так думаю, більше 100 пішохідних переходів, а кошторис десь біля 500 тисяч. На засіданні також розглянули внесення змін до низки міських програм.